не втрачаймо віри в Бога. Вона ще не раз нам в житті допоможе. У молодості я втратив віру в Бога, розповідає один воїн у військовому госпіталі. Аж тільки тоді, коли опинився на полі бою, я почав думати про Бога. Одного разу я з товаришем був на бойовій позиції, навколо свистіли кулі. «Що робиш?» – запитую в товариша. «Молюся», – відповів він. «Ти б краще стріляв», – сказав я йому. Ледве я сказав ці слова, розірвався снаряд, а я почув біль у нозі. Відтоді я прозрів і увірував у Бога. Серед важких і страшних обставин люди знаходять віру, яку колись серед спокою і добра втратили і занедбали. Але Боже милосердя інколи не дає нам їй загинути, а відкриває очі навіть серед страшних подій. Господь різними способами, через різних людей і в різних обставинах старається привести людину до спасіння. Ніколи не втрачаємо віри в Бога. Вона ще не раз нам в житті допоможе.